Слава Україні, брати і сестри! Привет, Привіт, Олена. друзья. Так, Привет, Ярослав. ем, Героям слава. Ну что, е, клас, продолжим наши с тобой. Говори. як наче нікуди не, і не зупинялося. Тільки вчора ввечері, вже сьогодні вдень. Ну, як завжди, робимо трішечки паузу оперативну для того, щоб всі бажаючі мали змогу доєднатися. Я, як завжди, напишу в чат нашим шановним глядачам привітання. Нагадаємо про те, що треба ставити вподобайки, писати там різні коментарі, підписуватись на канал. Нам лишилось до 70 тисяч, там от режисери говорять, буквально 30 людей. Є можливість зробити оцей план до 70 тисяч. Так. Отак. Так, все Ну, мы с тобой, конечно, многое будем обсуждать, но я бы начала, может быть, с каких-то важных вещей, с обращений. У нас есть видео главы Так. Луганской, так? Сергея Гайдая, Так, он так. обратился к жителям региона. Отчет, ну, пока ребята найдут. Так, номер видео не очень сейчас вижу, зачитаю просто. Отчет начат, погода скоро изменится, уже не так много времени до сакральной для орков даты 9 мая. Успейте уехать. Ну и сейчас... 36. Всім доброго дня, 16 квітня. Коротко про ситуацію в області. В нас залишається така сама стабільно важка ситуація. Ворог намагається постійно пробити лінію оборони. Постійно наступи в напрямку Кремінної, Рубіжного, Северодонецька, Попасної. Нічого в них поки що не виходить. Всі наступи відбивають наші захисники. В орків багато втрат. Є там такі невеличкі приємні події. В орків був такий танк, не знаю, як назвати його, ну, досвідчений, будемо так казати. Асом важко, але досвідчений танкіст був, достатньо грамотно вів бої, маскувався грамотно, але я кажу вже про нього в минулому, тому що наші прикордонники задвухсотили. І танк знищили, і всю ту команду танка так само задвухсотили. Всі росіяни, всі дані вже там передані, відповідно куди. Тобто є такі позиційні навіть в нас перемоги. Літаками обстрілюють далі, і бомби скидають, і ракети. Тільки що був обстріляний центр міста Лисичанськ. Тут в цьому є проблема, тому що там неподалік саме відбувається евакуація людей. І, на жаль, напевно, із-за тих обстрілів ми сьогодні по Лисичанську евакуацію не зможемо провести так, як планували. Що стосується евакуації, дивіться, ми і надалі її проводимо, але я не буду зупинятись і буду щодня звертатись до всіх, хто ще залишився з проханням все ж таки евакуюватись. Тут логіка дуже проста. Вже орки показали, що все, що вони говорять про мір, про освобождення чи ще щось, це все брехня. Тому що якщо б вони були хоча б трішечки людьми, вони б дали можливість просто виїхати цивільному населенню. От домовились там, даємо 3 доби, виїжджайте. І ми би за 3 доби спокійно вивезли людей. А так, що у нас відбувається? Залізнична колія, якою ми постійно евакуювали людей, обстріляна. Неможливо зараз же виїжджати. Автобуси евакуаційні, обстріляні. Один з останніх випадків – це обстріляні автобуси, які їхали зі Старобільська в напрямок Дніпра.
єдине, що через Харківську область. Це ті автобуси, які возили в Старобільськ необхідні медикаменти. Вони обстріляні, декілька людей, на жаль, загинуло, декілька людей поранені. Автобуси, ну, в принципі, вони там майже не підлягають ремонту. Що вони сказали? Що це Збройні Сили України обстріляли. Хоча всі, хто вижив в автобусах, чітко говорять, що вони виїхали просто на колону російської техніки. Ну, от і все. В нас загинув волонтер, який допомагав жителям Лисичанська з продуктами, з ліками, з засобами індивідуальної гігієни. Просто допомагав людям цивільним. Прилетів снаряд на приватне подвір'я, чоловік загинув, дружина жива, але вона в важкому стані, вона в реанімації. Обстріляний центр Лисичанська для чого? Якраз під час евакуації, про яку, в принципі, домовлялись. Так само. Важка ситуація залишається з водою, електрикою, газом. І далі наші рятівники просто, ну, я не знаю, там, ангели наші, охоронці, ремонтники, вони виходять, якось намагаються ремонтувати, то воду якось підняти, щоб хоча б вона якось по годинам, але все ж таки була, то десь електрику зробити коло, щоб хоча б невеличкі мікрорайони, але працювали. Але це становиться зробити з кожним днем все важче, важче і важче. Ми не будемо закінчувати евакуацію, поки будуть така можливість, поки будуть люди виїжджати, будемо допомагати по максимуму. Надалі розвантажимо, отримуємо, розвантажимо велику кількість гуманітарних вантажів. Будемо возити так само і в Сєвєродонецьк, і в Лисичанськ, і в гірську громаду, і в Кремінну. До речі, Кремінна. Якщо ми спокійно змогли завести декілька фур індивідуальних таких наборів гуманітарки, то зараз це вже майже неможливо зробити, тому що орки обстрілюють вже просто ну, центр навіть міста. Все важче стає, як дістатись туди для того, щоб забрати людей, евакуювати, так і привезти якісь гуманітарні вантажі. Тому, будь ласка, не зволікайте. Ситуацію наші Збройні Сили контролюють, все бачать. Так. Ну, Ну вот и- он говорил там об успокоенности, да, некоторых. Я зачитаю заявление, то, что заявила замминистра Маляр. Путин по-прежнему планирует захватить всю Украину, считает Минобороны. У нас продолжается горячая фаза войны. Россия не оставляет свои планы захватить всю Украину, в том числе Киев. Они накапливают военную технику, личный состав вокруг границ на тех территориях, где они временно стараются закрепиться. Временно их занять, заявил замминистра Маляр. Помнишь, мы говорили об успокоенном... Так, Да, говори. Угу. так. Нет, Не я сбиваюсь. просто вспомнила некоторую эйфорию, которая была у людей, да, вот буквально еще там 2-3 недели назад началась, или неделю назад. Быстренько возвращаемся, вот в такой, знаешь, все куда-то ушло или сюда уже не придет, преждевременно. Я по-філософському до цього ставлюсь. Я розумію, що запит у людей на позитив, він завжди є. І завжди хочеться вірити в позитивне, а реальність вона не завжди така позитивна. Я просто вчора обіцяв, що розповім зранку про ракетний удар по Полтаві, що відбувся вчора, якраз фактично в нашому прямому ефірі. То, одним словом, одна людина загинула, одну контузило. Зрозуміло, правда, чи збили цю ракету, і це вже збили її, толком не повідомляється, і це наслідки, чи вона все-таки влучила повноцінно, але результат такий. Це підпалося, я не вказую там де. Під Полтавою у фермерське господарство прилетіла ця ракета. Не знаю, куди вона летіла і що це було, але отакі
отакий результат цього прильоту. Тому, ну, от так. Знаешь что, пока мы там перейдем к следующим новостям, 37-я фотография, я немножечко порассуждаю о партизанской войне в Беларуси, если ты позволишь. Вернее, о Так. видимости партизанской борьбы. Я не говорю, что ее нет совсем, но 37-е фото. Когда-то вокруг мы видим сосны, БЧБ, простите, и на фоне БЧБ написано Костюковка. Место, где это происходит. Я почему хотела обратить на это внимание в эфире, и я об этом говорю часто. Была тенденция такая москальская, выйти с чем-нибудь, сфотографироваться, а потом уехать в Европу, показав, что ты великий борцун. Угу. Так вот, мне все это напоминает приблизительно такую же тенденцию. Еще на первом эфире, о котором я сегодня тебе упомянула до эфира, у Романа Скрипина, мы, когда говорили, как утихли протесты, знаешь, как все это плавно ушло там куда-то, родилась такая шутка у меня, что все это закончится акциями «Возьми БЧБ под одеяло». Так вот, тут мое такое обращение к невероятной части соотечественников. Вот эти все выходы с БЧБ между сосен, где тебя никто не видит, не слышит, ты ни к чему не призываешь, делал фоточку. И, понимаешь, создается такой эйфория, якобы такой сумасшедшего сопротивления. Так вот, это фигня и ганьба. Потому что кроме себя, вот такие мы не делаем. Понимаешь, потом это множится в еврейских пабликах, потом еще можно выйти, я все это видела, можно где-то там в горах детским домиком встать и постоять. Ну, в общем, никакого отношения к борьбе это не имеет. Да, имеет отношение к успокоенности себя и потом к выезду в Европе, где-нибудь показать себя с картинкой или стяг, который ты вынес, я боролся. Это, к сожалению, практика, которая мне сейчас напоминает Овсянникову, которая работает уже в немецком издании. Ну, я как бы хотела на это немного отвлечься. Ну, знаешь, просто очень типичный случай, поэтому он меня вызвал, с одной стороны, смех, вот это между двух деревцев БЧБ, а с другой стороны, ну, слишком поганая тенденция, когда реальная борьба заменяется инфошумом. Вот то, что я хотела сказать. Війна, ми вже говорили про те, що війна, вона оголює все і під новим кутом на це все. Загалом на всі процеси ми дивимося під новим кутом, скажімо. Тобто в Полтаві є прояви теж різних форм, от цієї, я не знаю, як це з культурним словом назвати. От коли політики починають одягати військову форму, абсолютно не маючи відношення до війни, коли починають одні піаряться на волонтерки, яка приходить з Європи. От я на них цілий день проходить на те, щоб з кожною коробкою сфотографуватись. От і ти на це все дивишся, ти розумієш, що не час, хочеться так просто обличчям в ту коробку так втовкнути і сказати, ти фоткатись прийшов з гуманітарною допомогою, чи ти щось допомогу. Ну, тут багато таких речей. Я знову ж таки, наприклад, Полтава. Весь вопрос в том, что это человеческий фактор, это будет всегда. Но когда это идет фоном, на фоне великой, реально великой борьбы народа, армии, народа, это одно. А когда этим заменяется все остальное, это уже совсем другое. Вот в чем вся проблема. Понимаешь? Вот этим заменялись и протесты, и этим заменяется и сейчас реальная борьба. Вот, собственно, почему я и хотела это показать. Ну что, пошли дальше? Так, у нас много на самом деле материалов, да, есть что обсудить. Мы можем поставить... У нас есть перехопленные разговоры.
Россия терпит тяжелые потери от украинских защитников. 39. Один из военных инструкторов РФ жалуется в телефонном разговоре, что новая партия новобранцев, мягко говоря, не совсем пригодна для войны. 39. Мы думали оставить катера возле этого института. Я пытался поговорить с их старшим, там зам какой-то дивизии был. Пока я с ним общался, поворачиваемся, этот долбоеб же какой-то из их типов, блядь, разбирает катер. Вот, блядь, просто на ровном месте. Да, ебанутый. Вообще, там, кстати, народ такой настолько пизданутый, что пускай посматривают за забором. И вообще пизданутый народ. Они, короче, мародеры сами у себя. Вообще ходят сброд, они, короче, люди, чтобы ты понимал, как сказал этот полковник, 10 дней назад собрали сброд по всему Ростову. Там наркоманы, деды, блядь, и проститутки, блядь, в мужском виде все. Почув слово Ростов. Речь у них, конечно, как мене- послушаешь. Да. Це ж мій колишній Так. друг там мешкає в Ростові. І я відразу почув слово Ростов, і зразу мене Друг подклинило. какой? Янукович? Ні. У меня Ростов ассоциируется с Януковичем. Ну, у нас багатьох Ростов асоціюється з Януковичем, в мене в тому числі, але я розповідав, що мій колишній друг, який жив по Україні, народився, і там десь в 13-му, здається, році він виїхав до родичів в Ростов. Так, і це той, що мені надсилав голубей миру там різних, коли в нас вже Буча була і всі інші. Я до чого? Той Угу. Так, трішки звук просто запізнюється. Я... Ну да, у меня то же самое, поэтому мы одновременно иногда говорим. Давай не буду перебивать с паузы. Угу. Там цей випадок з Папою Римським, так, от, я не знаю, розумію, що його вже обговорювали. Це я до того, що це один. Ми вчора говорили, що Європа реально не розуміє, що відбувається, скажімо, не зовсім не до кінця розуміє, що відбувається в Україні, і чи в неї просто оця от, тому що от російські журналісти, ця Овсяннікова, білоруські от, опозиціонери умовні, тобто, що вона їх всіх приймає через що? Що вона не розуміє реальної ситуації, чи це оця позиція за мір во всьому мірі? Тому що от коли, власне, випадок із Папою Римським і з оцією хресною ходою, де там з участю українки і росіянки, і от я б хотів зачитати короткий допис на цю тему Надії Неждана, напевно, так. Вона керівник драматургічного відділу в Національний центр театрального іскусства імені Леся Курбаса. Вона просто дуже класно описала цю ситуацію. Так от, як католичці дуже прикро і боляче то все читати і чути. Спершу заяви про зброю, тобто підтримку залишання нас убивати беззахисно. Тоді фальшиве примирення жертв ІК та у розпал вбивств і катувань. Ще й звинувачення, що уваги до наших біженців – то расизм. Тобто протиставляння нас іншим, що ми чомусь винні. І люди, що висловлюють співчуття до нас. А от лютий, нечувано жорстокий геноцид цілого народу, найгірший з часів Другої світової, не расизм, щось ніяких заяв не чула чи щось пропустила. Тобто Понтія Пілата маємо урівняти з Ісусом Христом, а Ірода з убитими немовлятами. А українці ще й винні, що їм занадто допомагають. Чи, можливо, занадто співчуття, коли нищать все і всіх? Кого і що любиш з усіх видів зброї з нелюдською жорстокістю? Чи можливо урівнювати добро і зло і казати, що багато добра – це расизм? Дуже прикро, що той, хто мав би стояти на сторожі добра і бути взірцем людяності, стає на захист тих, хто чинить геноцид, і засуджує тих, хто допомагає жертвам. Згадую Іоанна Павла II, папу, чиє слово зцілювало, а не ранило. Це такий відносно короткий коментар, який, мені здається, дуже добре описує цю ситуацію. Так, от постає питання,
чи це типова позиція. Ну, ми розуміємо, що таке церква, так? Я не беру до уваги московський патріархат, тому що це чистої води сексуальне збочення якесь, от те, що відбувається в московському патріархаті. Але от в цілому ми розуміємо, що таке церква. Церква, вона завжди за мир, вона завжди там за добро. Насправді доволі зручна позиція. Я дуже часто зустрічаю таку позицію серед українців, зокрема там московського патріархату, в тому плані, що вони завжди говорили: ліж би не було війни, мій за мир, от ця річ. І от перші етапи війни, перші там дні, ця теза була дуже популярною. Ну, вона дуже зручна. Ти говориш: ми за мир, ліж би мир, всі, хто воює, остановіться, ліж би мир. Вона дуже зручна, і так от до чого я? Чи це просто така зручна позиція, так, що от ми за мир і ми намагаємося об'єднувати там необ'єднувані речі, тобто українців і росіян? Чи це щось більше? Чи це якісь, от оці пута московських пальчиків, які, можливо, там через, не напряму, а якось через коло своїх впливів, там, скажімо, чи якихось своїх агентів, яких ззовні не скаже, що це. От мені просто самому цікаво це питання. Я не наскільки детально слідкую за Папою Римським і католицькою церквою, так, відразу сказав. Але в мене от таке питання постає. Чи це просто, як то кажуть, дурість певна така, так? Чи це спланована акція? Дуже цікаво, можливо, в нас... Це ще більше. Ну, я как думаю. Ну, смотри, я не знаю, как по Папе Римскому. Он, кстати, вызывал у меня изначально очень большое уважение. Именно этот папа. Ну, вот прям изначально. Так. Да, конечно, то, что вижу, абсолютно неприятно. Ну, я сейчас, знаешь, могла бы вообще порассуждать о христианстве как таковом, представлениями второй щеки и так далее. Но дело не в этом. Безусловно, агентуры до черта. Я не думаю, что она там коснулась самого Папы Римского, да? Но ты очень хорошо сказал. Агентура, которая... Так, я секундочку, я не до папи. Ну, тобто, я що ми розуміємо, як відбувається прийняття рішень і як це все може подаватися. Вот. Агентуры много, безусловно. Слушай, Сашка работала над этим, но ни одной работать в Европе достаточно легко. Потому что который становится ситуацией минусом. То, что мы с тобой говорили, представление реализованного человека, что приблизительно весь мир мы не понимаем, что в Москве. Слушай, я очень много ездила по Европе. Вот до той ситуации, когда там мне пришлось бежать, и друзей у меня много было, и знакомых, они не понимают. Вот то, что мы с тобой говорили. Путин плохой, народ одурманенный, хороший, он просто не может выйти, чего-то недопонимает. Вот же они выходят иногда со своими, понимаешь, плакатиками, потом к нам приезжают здесь, мы их приютим. Там очень легко все это ложится. Я в Киеве, это было, знаешь, где-то год назад, встретилась с французским журналистом. И когда у меня был с ним разговор по поводу... Простая вещь. Мы обсуждали Бабарику, одного из кандидатов. Я начала говорить, почему так рекламирует его французское издание белорусского кандидата, который 20 лет возглавлял Газпромовский банк в Беларуси, который был совершенно четко ставленником Газпрома. Путин за него заступался, понимаешь, Песков, ну все как бы ясно, как божий день. И по определению, и я ему говорю, вы понимаете, что по определению газпромовский руководитель не может не быть агентом ФСБ. Так устроена система. Этого не может быть просто потому, что не может быть. И он открывает на меня глаза и говорит: нет, я этого не понимаю. Это ваши домыслы вполне вероятно. С чего вы взяли, что так работает система? Это человек, который пишет долго, писал о Беларуси. Я не предполагаю, что, возможно, он сам есть агент. Конечно, нет. Понимаешь? Может быть, но, скорее всего, нет. Но я увидела, что даже люди, которые занимались вот той частью суши, они до конца не догоняют. У них какое-то вот свое представление. Понимаешь?
Вот это все легко ложится на вот эту розовость и толерантность. Толерантность, которая в итоге лживая. Эта толерантность оборачивается смертями, эта толерантность оборачивается тем, чем обернулась. Понимают ли это до конца все жители Европы? Ну, наверняка нет. Понимают ли все политики, те, которые сознательно работают на Московию, я думаю, что понимают. Понимаешь? Те, которые становятся инструментом, ну так. Что мы с тобой? Даже в той Литве, где сидела, прости, я возвращаюсь к Тихановской, знаешь, сколько течений? Знаешь, сколько национальных сил, которые боролись против абсолютно русских корней? И то, вот видишь, такая ситуация. Поэтому Ну, Поэтому так, ми вже... и агентура, резюме, и агентура, которая хорошо ложится на уже успокоенность, европейскую ментальность и привычку судить весь, принимать мир как мир собственной ментальности, который где-то ошибается, есть плохие правители, но все люди на самом деле хорошие и так далее. Ну вот мне кажется так. Тут Ну, так, если так, взять, я знаешь, думаю, що среднюю так і температуру є. по больнице, назовем так. Так, К несчастью, так, я не знаю, абсолютно. когда будет прозрение, но сейчас, конечно, россиянцы этим воспользуются. Они сейчас там будут свести пышным светом со своей новой России, прекрасной России будущего без Путина. И делать то, что им надо. Ну, це план Б, я так розумію, швидше за все, тому що Росію без Путіна треба ще досягнути. І хто прийде на зміну Путіну, треба теж ще розуміти, тому що не факт, що це буде. Я чомусь то впевнений, що вони будуть зараз відмивати Навального від всього. Чомусь так. Ну, тому що він уже готовий. Так, не треба з політичної точки зору дуже складно піднімати когось із нулів. І дуже умовно з нулів. Ми розуміємо, що всі люди, які були біля Путіна, вони вже так чи інакше, умовний там Медведєв, там, і вони вже так чи інакше, вони теж під його під оцією тінню Путіна. А от Навальний якраз ідеально підходить для оновленої Росії, так би мовити, демократичної цими своїх речах. Хоча насправді мені здається, що він, можливо, навіть буде, ми вже говорили це, що він буде куди гірше навіть Путіна по впливу на Україну. Тому що Путін було уособленням просто концентрованого зла, а Навальний буде уособленням типу концентрованої демократії в Росії, але по суті нічого не зміниться. Тому знаючи ментальність Європи, так, яка буде сприймати картинку, яка буде сприймати заяви. Тобто тут Путін прямо говорить: я йду вбивати, денаціоналізувати, і то вони там через раз думають, що він має на увазі, давайте обговоримо це питання. А може він передумає, розумієш, да. Так. А умовний Навальний буде говорити там: я несу добро, і це просто буде вибивати в них всі пробки, тому що Крым же не бутерброд, народ же так хочет. Вы же видите, да. Так. Давайте, дальше с пониманием относиться, власне. Понимаешь, то, о чем говорили, я всегда считала, что гибридность, она хуже откровенного зла и откровенного злодейства, потому что откровенное злодейство хоть как-то можно просчитать. Гибридность просчитать очень сложно. Я хотела тебя попросить прочесть сводку Генерального штаба України Збройних сил. 38. Зараз тільки зрозумів. Я зрозумів. Так, от 38. Але я ще хочу нагадати нашим шановним глядачам, братам і сестрам, друзі. Ви знаєте, що треба зробити. Ви знаєте, що там є палець вгору, є палець вниз навіть. Можна, я хоча не знаю, чи він... можна, от я перевірив. Можна натискати палець вниз. Так, отож, ви знаєте, що робити. Пишемо коментарі, ставимо подавайку, підпис на канал. Знову ж таки, я не люблю повторювати цю всю річ, але треба повторювати. І нам там залишилось всього 27 підписників до того, щоб стало 70 тисяч. 77, хороше число. Отож, прошу режисерів зараз по можливості
от так показати нам картинку, я її зачитаю, тому що хтось, можливо, нас слухає, не дивиться. Отож, 20-100. знищили 20 100 окупантів, 762 танки, 1982 бойових броньованих машин, 371 через рисочку 125 артилерійських систем, 66 засобів ППО, 163 літаків, 145 гелікоптерів, 138 оперативно БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1458 автомобільної техніки, 76 цистерн з паливно-мастильними матеріалами, 8 кораблів-катерів, 26 спеціальної техніки і 4, не видно відразу мені, не бачу, в мене не бачу, щоб написано. На екрані не видно, друзі. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що 4 якоїсь вражеської хрені, яку ми знищили. Я думаю, що на цьому етапі не видно мене просто на моніторі, якраз ця маленька зводочка, вона перекриває цю штуку. Знаешь, самая главная верхняя строчка, самая главная, она не может не радовать. Так, Вот прям саме верхняя. так. 20-100. 20-100 і... Сегодня видел, власти Рашки запретили въезд в нее руководителям, ты видел, да? Британии, правительства так. Великобритании, да, и Борису Джонсону. Я вот сразу, знаешь, такая, что-то шутка возникла, а я запрещаю въезд в свою квартиру, там, Шерон Стоун и Бараку Обаме. Ну, знаючи його, Джонсона, я думаю, що він знайде якийсь екстравагантний спосіб відреагувати на це. Ну, мені здається, якщо він загалом прийме це якось, просто відреагує на це. Тобто тут це ще момент. Чи реагувати на цю діч, чи відреагувати, але в його креативності ніхто не сумнівається, там, і його команди. Тому отак от. Так, друзі, нагадуємо про вподобайку, підписки. Посмотри, пожалуйста, может быть, в чате еще есть вопросы какие-то. Я как раз Так, пройду сейчас. Так. Так. Ні, питань начебто немає. Нет пока? Так. Ні, немає. У нас есть видео, мне кажется, оно достаточно важно, потому что с этими случаями мы будем встречаться достаточно часто. Видео и фотографии, как рашисты в Украине маскируют мины-то гранаты под обыкновенные вещи. Сейчас скажу. Номер 35. Угу. Вот ужас, да? Смотри. Угу. Так. Угу. Вот это еще одна из причин, по которой не следует торопиться, потому что мы же понимаем, сколько было занято домов, да, и по скольким домам прошлись и квартирам, и, естественно, все это должно быть осмотрено саперами, разобрано, где угодно это может быть. Мы видим, что это может быть где угодно, абсолютно. Так, ми бачимо, що це абсолютно політика. Ну, ми вже наскільки живемо в цій реальності, наскільки
розуміємо, з ким ми маємо справу, що ми вже навіть на якомусь етапі вже навіть не дивуємось. Але коли ти чуєш чергову якусь заяву від умовної Оксани Марченко, яка спрямована на Захід, і від умовних якихось там західних політиків, в тому числі католицької церкви, так, якісь отакі заяви про те, що там треба за мир, треба там мир во всьому мірі, і ти дивишся на ці гранати в пральних машинках там чи в стаканчиках в цивільних квартирах. В цивільних квартирах, треба ж розуміти це. Про що? І це масове явище. Це дійсно масове явище, тому що в мене друг займається, скажімо, розмінуванням під Києвом, то він говорить, говорить, що це, по-перше, дуже часто що працюють професіонали, в плані замінування. Тобто вони мінують, каже, професійно, на якомусь етапі, і мінують все підряд. Він каже, просто все підряд, що тільки можна, вони мінують. Зрозуміло, що це направлено проти цивільного населення. Про що ми можемо говорити, про які? І мені чомусь, я вчора, коли, маленька ремарочка, коли вчора була новина про Дудя і, як її, господі, Шульман, Катерина там, Шульман, що їх занесли в цей реєстр умовних там ворогів режиму, умовних, там, в реєстр Мін'юсту як іноземних агентів. Мені хочеться сказати, я дуже люблю Дудя в лапках, хочеться сказати, Юра, тебе велика аудиторія російська, так? Візьми ти оці перехоплені розмови, зший їх за 30 хвилин і постав. Тобто ти не бери оцих таких самих ліберастів, як ти, і з ними не задавай їм питання, які, по суті, розвивають цю всю нашу повістку. Він говорить, так там же ж воюють проти воєнних. Тобто він фактично озвучує наративи російські, а опонент йому їх типу розбиває. І в результаті ми маємо 50 на 50, умовно. Половина так, хто розбиває. Тобто ми ж знаємо, як це працює. Юра, не треба оці ігри. Ти постав по своїх військових, про що вони говорять, як вони говорять про катування, про вбивство, про зґвалтування. Ти оцим прояви свою позицію. А оці всі лібізанія там, чи наш Радянський, який зараз звалив там десь в Європу і не встигає роздавати інтерв'ю. Просто інтерв'ю на інтерв'ю про те, як там в Росії все насправді, наскільки неправильна була ідеологічна побудова. Тобто ти знімав ці фільми, тварина, ти їх знімав, оці пропагандистські, а тепер ти кажеш, ви знаєте, як вона неправильна. Тобто, бляха, на голову не налазить це все, і я розумію, що західна аудиторія це все хаває. Тобто вона сприймає їх всіх дійсно як Абсолютно так. Подожди, вот этот же нарратив, он и должен это сделать. Вот этот 50 на 50 нарратив. Во-первых, у самого Дудя, заметь, рейтинг ведь выше, как правило, чем у того, кем он интересуется. Соответственно, его вопрос, его сомнение так или иначе попадает в подсознанку. Вот этот нарратив, вот он есть. Не все так однозначно. Это главный нарратив. Это и главный нарратив, который сеет сомнения. Я смотрю по болотной части полуватной, которая у меня соотечественники. Я же тебе говорю, вот этот нарратив, он просто живет. Мы не верим тем. И тут-то пропаганда. Понимаешь? Вот все же не так. Все же не до конца может быть так. Вот так работает Российская империя. Мы, наверное, с тобой уже набили осколки. Но как не говорить? А если это продолжается, соответственно, мы должны это говорить. И мы должны это обсуждать. И если лишние там 2-3 человека нас услышат, это уже много. И не будут на это покупаться. Мне так кажется. Просто я бачу український сегмент Фейсбуку, де сприймають це як позитив. Тобто, де подають інформацію про Дудів, Шольманів і всіх інших. Це як позитив, що дійсно там є буцімто в лавках опозиція. Так, я бачу в чаті пані Ярино. Я розумію, що, можливо, когось дратує, що я називаю там брати і сестри. Знаєте, слова вони такі. Якщо колись там Сталін говорив так само,
я не знаю, як вам ще логічно пояснити. Ну, дратує, ну не слухайте мене. Як мені назвати братів і сестер іншим словом? Ну давайте я називатиму сестри і брати. Він на інші мові. Як мені називати свою сестру умовно не сестрою, тому що колись Сталін так озвучив? Ну що за бред? Не знаю, мене інколи просто претензія на рівному місці, що я називаю там. Я так не називав, до речі, раніше. Я це озвучував не раз. Ты только что сейчас говорил о пропаганде. Ты же понимаешь, что так или иначе, я не говорю про всех, будут сидеть в чате очень много не просто ботов. Ботская фабрика работает... Как работают боты? Важно увести от основной повестки. Придраться к тому, что ты сказал, какое слово ты... Вопрос не по существу сказано. Все. Ні, так. Мені так здається. Маленький ліричний. Я впевнений, що вона абсолютно не бот. Це просто в кожного є свої, як то кажуть, безотносительно, а в принципе. Я але, поэтому призываю людей не скатываться до этого. Извини, я опять перебиваю, потому что мы с тобой... Я свого часу говорив, що в жартівливому формі, правда, що в Україні політики роздербанили всі слова. Ну, так чи інакше роздербанили. Тому що партія там Батьківщина, партія Солідарність, партія, господі, я ж колись підбирав це, партія Свобода, Батьківщина, Солідарність, там, тобто всі ти яке слово не вживаєш, уже там Довіра партія теж, от слово не вживаєш і ти автоматично попадаєш на якусь партію. І воно на це зрозуміло, що політтехнологи на це ставили ставку, але ну от так от є, що слова, вони несуть, слово в собі несе певний сенс, який ці слова вони використовуються сотні років. Зрозуміло, що вони вшиті в ці умовні наші архетипи, вони працюють навіть якщо ми цього не розуміємо. Ну але така реальність. Якщо я... Так, ну це я знову Остапа понесло. Прошу вибачення, друзі. Нормально. У нас... Дивлюсь далі. У нас є... Есть очень красиво... Ну, красивое не назвать. Абсолютно неправильное слово. Трогательная харьковская фотография... Хороший пример того, как заурядная парковая скульптура может превратиться, фотография Дениса Казанского, как заурядная парковая скульптура может превратиться в мощный, наполненный смыслом памятник. Пробоины в памятнике от братских русских снарядов. И посмотри, что Денис Казанский считает, что ни в коем случае, ну я с ним согласна здесь, ни в коем случае не нужно заделывать эти пробоины. Этот памятник навсегда останется памятником об убитых харьковских детях. Так. Пам'ятник, який створений самою історією, самою життям, так. Мене ще у нас в чаті є напис із Бучі в одній із квартир. Теж хотілося показати, щоб режисер... Це приказ Сорі. 41-й, так. От. Це просто, це я до того, що це один із оцих умовних наративів, які теж були в частині, тобто розбиваються на сегменти, як українське суспільство, так і російське. Ну, правда, українське суспільство на початкових етапах війни, зараз, мені здається, вже лише просто повністю кончених тварин, я по-іншому їх не назву, з громадян України може бути якісь ілюзії, думки, що там про хороших русських. А таких вистачає, я навіть знаю деяких таких там і в Полтаві, з ватного середовища, але в цілому я все-таки сподіваюся, що в більшості своїх українців вже абсолютно зрозуміли реальність. Так от, я до чого? Що це приказ Сорі. Тобто була оця повістка, що вони ж солдати в російському суді. Так, вони от вчиняють, можливо, не зовсім правильно,
але ну, у них немає вибору. Вони солдати, в них є наказ, в них є наказ, і це треба робити. І от я думаю, це от із Бучі, і от цікаво, от це ж однозначно, що ця людина, яка писала, що це приказ Сої, так, він намагався цим, чи перед самим собою, чи перед цими людьми, щоб повернутися туди, якось виправдатись. І я впевнений, що це не могло, він не міг не бачити тих звірств, які робили його однополчані. Ну, він просто не міг цього, це нереально не бачити в цьому зґвалтувань, вбивств. Він не міг цього не бачити. Тому тут, ну, я навіть не знаю, як на це все реагувати. В мене вже не вистачає. Просто тебя как... Ну, это называется быть человеком с совестью. Ты никогда себе не представишь чего-то другого. Понимаешь? А там, ну, совести нет. А у человека с совестью всегда будет такая реакция, Ярослав. И это правильно, это хорошо, и так должно быть. Но понять то, что происходит там в голове, ну, в голове, там, в сердце, ну, нам не удастся. Нам просто нужно это уничтожать и отодвигать из своей жизни. Понимаешь? Понимать их, разбирать. Я тоже думаю часто об этом. Я, знаешь, прикидываю себе, там, пытаюсь, ну, разобрать. Ну, чем-то же там где-то человек живет, да, он там гладит по голове, наверное, где-то своего ребенка. Как же может тогда быть так? Так. Не может. Ну, от вчорашній цей допис видиш, про кримчанок оцих, так? От вони ж сімейні, вони показують, яке в них оце родинні цінності, як вони там, вона собачкам збирає собачкам кошти, якусь там собачку збила, і вона там збирає собачки. І тут тобі вона пише: гвалтуй там, вбивай. І тут не пише, говорить йому по телефону. Ну, тобто, це мене завжди дратувало в росіянах в цьому плані, особливо в моїх родичах, які, в них це все для ширми, це відчувається. От в них оці всі картиночки про релігійні, ну, бо так треба, ми ж релігійні люди, нам сказали, що ми релігійні. Ну, ми релігійні, ми картиночки присилаємо, ми там пишемо, до Господа в церкву ходимо. Ну, тобто, от все, це як процедура. Тобто, головне зробити процедуру. От ми написали про добро, все, ми ж добрі, ми написали про добро, ми написали, що треба вірити в Бога. І це відчувається, оця якась фальшивість, і ми то це вже розуміємо. А напевно, толерантна Європа, яка звикла сприймати прямо, так, по картинці, які дуже часом, можливо, не всі звикли, що є таке поняття, як банально брехня. Мені здається, що не всі якось розуміють, що я просто брехня. От у них таке враження, що вони вже забули, що це таке. Що в світі існує брехня, що в світі існує масова брехня. От так от. Одним словом, друзі, для того, щоб брехні ставало менше, так, ставимо вподобайку, підписуємось на канал і поширюємо відео. Делимся видео. У них же, понимаешь, они же как-то умудрились все это в голове. У них же сочетается вера в Бога с верой в коммунизм. Ну так вот, вот тебе и все. У нас есть, кстати, видео, мы говорили о разминировании, 42-е, как пожилой человек, кажется, пожилой человек, параллельно пытается пахать. Доброго вечора, ми з України. Так. Там написано «Ливен», понимаешь? Так. Надо, на самом деле, пожилые люди будут многие не замечать, мы это понимаем. И притупленность, усталость от все время бояться, это тоже плохой, это тоже враг, на самом деле, большой. Знаешь, когда человек перестает ходить в бомбоубежище, потому что устал, постоянно сирены, перестает обращать внимание на значки, ну, в общем... Так. К несчастью, такое может быть. В Херсоне оккупанты дивлюсь, разбрасывают... Пардон, говори. Так. Я просто хотів сказати, що дивлюсь чат, паралельно наш робочий. Да, я параллельно читаю новости. В Херсоне оккупанты
пытаются убедить, разбрасывают листовки. Ну, это ожидаемо. Пытаются убедить местное население, что преступления РФ в Украине совершаются во благо людей. А война началась из-за западных планов уничтожить российские и украинские народы. Об этом сообщает ГУР Минобороны. Фашистами листовках, виновными, да, в российской агрессии называют самих украинцев и избранную ими, естественно, нацистскую власть. Ну, ничего нового. Это мы предполагали. Кстати, если помнишь, были сообщения, что помимо всяких листовок, они еще во временно ими занятые места сбрасывают психологов-ФСБшников на обработку населения. Вот мы это обсуждаем. То есть они бывают, я, в принципі, абсолютно спокійний вже в цьому, розуміючи, я не думаю, що ці психологи значно краще, ніж просто цей зброд російський, який вони сюди направили, так чи інакше. І для того, щоб психолог мав можливість працювати, йому потрібні для цього, ну, умовно, ідеальні умови. Ця річ, що вони вже зараз питаються, як то кажуть, це в народі в нас кажуть свинячий голос, щось там робити, свинячий голос там розкидати. Ну, тобто це ж просто маразм. Обстріляти будинок, обстріляти місто, повбивати громадян, а потім їм носити листовки, де казати, що ми вас прийшли рятувати. Ну це просто маразм. Я навіть не знаю, як це коментувати. Це знову ж таки, це показує сорі приказ. Ну, тобто їм дали от приказ, треба так зробити. Вони от роблять, механічно це. Є це, потрібен це, буде від цього результат. Головне зробити, тому що приказ. Тому, дякую, звісно, добре, що в них все так. А знаешь, какая была самая популярная профессия, престижная при совке, при котором ты не жил, а там у меня детство прошло какое-то? Самая популярная профессия была военной. Как ты понимаешь, это там не сбройные силы Украины или европейские, это совковая армия. Почему? Потому что не надо думать. Понимаешь? Давалось обеспечение, и встал, умылся, тебе сказали, что сделать, за тебя все подумали, куда сесть, кому присягнуть, ну и так далее. И жизнь а-ля удалась. И так до пенсии, а дальше получаешь пенсию. Но это совковая привычка. Армия же построена у них абсолютно по тому же принципу, как вся идеология, как при Советском Союзе, только, ну не знаю, страшнее или нет, мне сейчас сложно себе представить, понимаешь, как это было там до конца тогда. Я это знаю теоретически, а это вижу сейчас практически. Но наследие, оно живое. И люди с совковой ментальностью плавненько перешли в наше время, также воспитав своих детей, также они будут воспитывать внуков. Ничего не надо решать. Ты не субъектен, ты не личность, ты никто. Понимаешь? Да. Но как любая несубъектная личность и раб, он ненавидит тех, кто сильнее, кто лучше, кто недосягаем для него в плане. Понимаешь, чуйка, у крысы всегда чуйка есть, ну, условно говоря. Они понимают, вспомни, сколько зависти было, и это сквозит в их переговорах, сколько их зависти было от того, что они увидели по... Вот все эти слитые переговоры, которые там ЗСУ делает, и СБУ. Посмотри, между собой они разговаривают, и как они обсуждают то, что они увидели в Украине. Поля, дома, деревни, города, села, пардон, города. Понимаешь, вот все это для них недостижимо, а отсюда ненависть. Недостижимо то, что они видят в квартирах. Недостижимо, Это же не толкает на созидание раба, это толкает на уничтожение человека с рабской психологией. Вот и все. На ненависть к тем, кто может делать и жить иначе. Так, точніше не скажеш. Бывшему генпрокурору Рябошапке вручили повестку в армию. Ранее уже после начала войны он пытался покинуть Украину, но пограничники его не пропустили. Судя по информации, повестки Рябошапка находится сейчас на Закарпатье. Да. Ну, как говорится, ничего нового.
Це окремий фронт внутрішні особи, посадовці різного роду. Ем, я розумію тут, що і теперішня влада не ідеальна, і до неї теж багато питань. Тому, не знаю, навіть не знаю, як. Те, що повістку це нормально, повістку всім повинно абсолютно, в принципі, без розбору приходити. Тому що в нас війна. Ну, это и хорошо, Якщо тим это и паче правильно це... должно быть. Так, А реакция, вот уже... Зв'язок трішечки перервався. Канцлер ФНС намерен увеличить бюджет. Слышишь? Сейчас слышишь? Канцлер ФНС намерен увеличить военный бюджет Германии на 2 миллиарда евро, преимущественно для оказания помощи Украине. Дай Бог. Угу. Только дай Бог, Да, чтобы это произошло прямо вот сейчас. Вчора зустрічав цю новину, цю інформацію, тобто трішки по-іншому вона звучала. Вона звучала так, що 2 мільярда виділять Україні. Так? Ну, це до того, як від Німеччини на Збройні Сили, скажімо. Це до того, як новини міняються в залежності від заголовку, від подачі. Так, з одного боку, а це вже різні речі. Виділити, збільшити кошти на власну армію, щоб щось там передати Україні, чи передати 2 мільярда Україні. Ну це ж різні речі. Але от від того, як подається, так, вона... Да. Да. Вопрос, знаешь, красивых формулировок. Мы на 2 миллиарда сделаем, ты говоришь, а там на 100, ну, мы сейчас не знаем, поэтому я не буду тут. Ну, хотелось бы, чтобы все было так. Прибыла в Киев грузинская делегация. В Киев прибыла делегация грузинских парламентариев во главе со спикером Шалвой Папуашвили. Сегодня в Киеве вместе с коллегами-парламентариями, чтобы передать послание Грузии: мы чувствуем вашу боль, Грузия поддерживает Украину, грузины с украинцами. Написал Папуашвили. Сразу хочется мне задать вопрос, сколько? Там напередодні цієї делегації я зустрічав, там, по-перше, ж не була представлена єдина опозиційна сила Саакашвілі в цій делегації. І ще перед цим грузини там заявляли, грузинському уряді, що умовно побоюються провокацій різних з цією делегацією. Ну що можу сказати? Грузія, звісно, показала себе по відношенню до війни в Україні не найкращим чином в своїм, я маю на увазі грузинська влада, не грузинський народ. Тут все-таки є сенс дещо розділяти. Хоча, по великому рахунку, теж можна сказати, шановні, ви ж вибрали цю владу, так? Тобто, ми знову ж таки, ми розділяємо частково російський народ і російську владу ми не розділяємо, тому що вони роблять тотальне зло. А от інші країни ми так чи інакше розділяємо. Це не тільки Грузії стосується, так? Це там і Німеччини ті самі, де підтримка України серед населення, серед народу була значно вища, ніж дії влади. Але треба розуміти, що це все одно так чи інакше взаємозв'язок є. Тому що це влада, позицію якої ви не розділяєте, вона була вибрана вами, чи вашою там бездіяльністю, чи безпосередньо вами. Тому оця умовна колективна відповідальність, хочемо ми цього, не хочемо ми цього. Не хочу, щоб умовний Зеленський там, чи умовний Порошенко, голосував я за нього, не голосував, але ця відповідальність на мене теж лягає. Тому це таке життя. Тому так само і грузинському народу можна сказати. Відповідальність, это же не что-то такое, что ты хочешь или не хочешь, она есть, поэтому или ее нет. Это как дождь. Она есть. Вот понимаешь, да. Мы можем сильно возмущаться могут белорусы на сегодняшний день, но когда они приезжают в Германию, так будет. Германия не очень хороший пример. Любая другая европейская страна, им не заправляют машину или еще что-то делают не так, или они чувствуют.
это закон природы, это естественный процесс и это естественное следствие того, что происходит. Говорить «я за нее» или «я против нее» — это ничего не меняет. Мгм. Она просто есть. Вот и все. Да. Ну, 15:00. Мы с тобой Ну еще що, что-то хотим обсудить или будем потихонечку заканчивать? По новостям пока вроде бы особо ничего я не вижу. Так, та я теж Друзья, особливо если не кто-то бачу. нас хочет Це- о чем-то спросить в чате, пожалуйста, не стесняйтесь. Так. Так. Я все одно нагадаю, вже в мене така місія, як Роман казав, що він папуга. Так само і я, от журавель папуга. Друзі, нагадую, що ставити вподобайки, писати коментарі, ділитися відео, підписуватись на канал, хто ще не підписався. Треба добити все-таки сьогодні, добити до 70 тисяч. Так. Ну, кажуть, совсем що я якийсь уверена, є... но, да, скорее всего, это, конечно, произойдет в течение дня до вечера. А мы скоро увидимся снова. Ну я вже говорив на початку, друзі, там про Полтаву питали, що сьогодні вбило людину. Так, після обстрілу було заявлено, що загинув сторож цього приміщення, куди потрапила ракета, і одну людину ще контузило. Тобто, ну, от така інформація. Детальнішої ще немає. Це те, що офіційно заявив. Офіційно заявили представники влади місцевої і обласної місцевої. Отак от. Ну що, будемо прощатись? Чи да? Будем прощаться. Я не бачу До питань. встреч, мы будем... Дякую, Давай. Так, дякую, друзі, що були з нами. Далі будуть ще ефіри теж, слідкуйте там за анонсами. Роман сказав, я то папушка, вийшов в коментарі. Але прокажи краще, що там за ініціатива з демонтажу пам'ятника слави, там, де Орел сидить. Ага, не хочу відпускати нас. Давай. Господи. Ну що тут сказати? В нас є в самому центрі міста, в самому пам'ятник слави руському оружию, так би мовити, так воно і звучить. Тому що на честь перемоги перемоги Петра І над шведськими військами, от вони встановили цей пам'ятник. І зараз постало питання, що його треба так чи інакше демонтувати, замість нього поставити щось інше. І я впевнений, що тут декілька моментів. Зрозуміло, що основна маса мешканців Полтави цього не сприйме. Абсолютно ніяк. І навіть не через історичний підтекст і контекст, так, що це там пам'ятник славі руському оружию, а виключно через побутовий. Тому що тут уже низка поколінь, вони жили в Полтаві, прокидалися, лягали спати, жили, виховували дітей, коли цей пам'ятник стояв. І тому в їхній голові навіть ніколи не закладеться думка, що його треба буде чи його варто було б прийняти чи замінити. От воно просто вже в голові це не буде закладатися. І вони для того, щоб розуміти важливість символів, це треба досліджувати, як це все відбувається, як вони впливають. Основна маса людей ніколи цим не буде займатися. Тому, власне, для цього і є умовні політики і умовна політична воля. Тобто, якщо є політик, який готовий брати на себе цю відповідальність, то він бере і міняє цей пам'ятник. Але в нас, знову ж таки, умовна демократія, тому що треба на електорат зважати, тому що це електор вибирає. Це я до чого? Це я до того, що такі рішення в наших зараз умовах, вони дуже складно реалізуємі. Тобто складно йти проти волі твоїх виборців, навіть якщо виборці в чомусь не розуміють. Тому що це твої виборці. От так, Романе. Я не знаю, що зробив би Роман з випадку з пам'ятником слави. Я думаю, що він би його демонтував. Я б теж його демонтував.
поставивши на його місце якийсь інший символ уже боротьби, символ України. Але, на жаль, оцей питання, яке ми часто обговорюємо. Але, на жаль, значна частина людей, напевно, не до кінця готова до таких речей. Ми не готові ще до зміни. І це основний наш виклик. Не росіяни, не Путін, а внутрішнє сприйняття нашої історії, нашої позиції. І отак от, Романе, отак от. Можливо, якісь добрі, хороші, можливо, якісь люди абстрактні колись. Какие-то. Так, це питання дерусифікації, деімперіалізації. Так, Романе, це питання дерусифікації та деімперіалізації. Абсолютно згоден. Але прийди, ти знаєш прекрасно, прийди до пересічного мешканця Полтави і поясни йому, що це питання важливе, що символи важливі, що їх треба демонтувати, що це питання дерусифікації. Я тобі відразу скажу, що скажуть. Це наша історія. Ото б ви лучше боролися з корупціонерами, а не з пам'ятниками. Ото б ви лучше там ще щось робили, пам'ятника оставте в покої. Ну, отак. Я намагався пояснити максимально цензурно цю ситуацію. У тебя получилось. Ну, вообще Так. дивно. Мне кажется, это все-таки дивным. Что прям, нас же ж, ми ж говорили про військових, так, які були. Тобто Полтава вважається, і така фраза, що Полтава – це місто відставних радянських військових. Тому що тут були заклади освіти військові, тут були частини військові, і багато існує така легенда, що в Полтаву мало не з усього Радянського Союзу приїжджали і залишались уже на пенсію тут військові саме з інших частин радянської країни. І тому оця ментальність, вона дещо впливає. Тобто великий сегмент полтавців, він саме от такий. І вся історія, вся культурна повістка Полтави, вона протягом там десятків років, починаючи з радянського часу, вона культивувалася навколо оцих от історичного контексту, підтексту, а це саме перемога Петра над Карлом, це саме от оця слава руському оружию, всі ці пам'ятники, вся ця побудова, вона була просякнута цими імперіалістичними ідеями. І це те, що якщо природнім шляхом іти, то це умовно треба там десятки років просвітницької діяльності, зосередження ресурсів усієї цієї махіни державної, яка повинна була пояснювати, розказувати. Тобто, якщо ми говоримо про ці демократичні інститути, так, підводити, пояснювати. Оця категорія людей, які вже виросла, для яких цей пам'ятник вічний і не може бути демонтований, вони повинні відійти. На зміну їм потрібні пройти інше покоління. Тобто, якщо говорити про такий процес, це десятки років. Є інший процес, значно простіший, який там вирішується буквально за 2 години. Але хтось, як то кажуть, хтось має взяти на себе цю відповідальність умовно, і ця людина повинна розуміти, що він не стане політиком в плані того, що за нього сьогодні не проголосують. Так, це нам попередня влада розказувала, що ми уряд камікадзе, що ми зробимо ті речі, які оцінять тільки нащадки. Правда, ніхрена не зробили особливо, але принаймні тези такі звучали. От це власне те саме і в Полтаві. Тобто просто знести і все. Юрій Кузін, приїжджай в Полтаву, якщо ти не з Полтави, будемо разом просто зносити і все. Ти розумієш, що це за пам'ятник? Його зносити треба, це або скільки тут вибухівки треба, щоб півцентра рознесло. Попробуй знести його. Я люблю просто теоретиків, які... Я б теж хотів, щоб його не було. І замість нього був якийсь інший пам'ятник, який Україні. А це коли люди пишуть, я знову ж таки, дуже класно давати ту повістку, яка буде легко лягати. Дуже класно. Це так класно слухати те, що тобі хочеться чути. Слухати те, що всі українці стали різко проти Росії. Що всі
що всі відразу корупція зникла, що місцеві політичні партії, які ще вчора дерибанили і, в принципі, сьогодні дерибанять бюджет, що вони різко стали патріотами, і вони будуть далі відбудовувати країну з вірою в майбутнє. Ну, це дуже класно так про це говорити, це жити слоганами, міфами, дуже класно. Але, ну, реальність інакша. На жаль, реальність інакша. Це Роман навмисно мене спровокував. Отже ж Роман. Провокатор. Ну нічого, Романе, я тобі ще відплачу. Так. Ну все, я не знаю більше. Ну, я думаю, що тоже не вижу. Ну, будемо прощатись, шановні друзі. Роман зараз в чаті, напишіть йому, що ви хочете. Можете поставити вподобайку, підписатись на канал. Ви знаєте, що робити, але ми все одно вам нагадаємо. Далі будуть ефіри ще. Я теж там сьогодні, здається, о 8 ще буду в ефірі. Здається, о 8, так. Треба проглянути. Тому дякуємо, що були з нами. Дякую, Алена, що теж розділила зі мною цю участь, цей ефір. На все добре, все буде Україна. на все добре. Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.